Вітаю. 12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадєєв. Один військовий поранений. За минулу добу на сході України російські найманці понад півсотні разів відкривали вогонь по українських армійцях у зоні АТО. З мінометів стріляли по Широкиному, з гранатометів по Талаківці, Гнутовому та Водяному. З кулеметів ворог до опівночі обстрілював Новоолександрівку та Новозванівку. В районі Авдіївки російські окупанти застосували гради. Бойовики обстріляли наші опорні пункти у південному передмісті Авдіївки з реактивних систем залпового вогню «Град» та 120-мм мінометів. Під час обстрілу декілька реактивних снарядів бойовики випустили по житловому сектору Авдіївки. Внаслідок цього один місцевий мешканець був поранений. Чотири приватні будинки зруйновані вщент. Ще більше десятка житлових споруд пошкоджені. Розморозити процес обміну заручниками – головне завдання на сьогоднішній тристоронній групі в Мінську. Україна провела верифікацію осіб зі списку бойовиків на обмін, які можуть бути помилувані. Сьогодні ці списки розглянуть. На кону умови та призначення дати обміну. Раніше Ірина Геращенко зазначила, що українська сторона готова запропонувати деякі компроміси. Окрім того, у порядку денному засідання питання розмінування та безпеки, а ще низка економічних питань, зокрема постачання Україною води на окуповану територію Луганщини та оплата за це. Росія не піде з Донбасу у 2018 році, прогнозує військова розвідка США. Бойові дії уздовж лінії розмежування триватимуть, хоча й не будуть інтенсивними. Про це йдеться у доповіді директора розвідки Пентагону Вінсента Стюарта. Під час слухань у Комітеті Сенату США з питань Збройних сил він зазначив, що у 2018 року мінські домовленості залишаться невиконаними, а Росія навряд чи відмовиться від дестабілізуючих дій на Донбасі і навіть збереже готовність до ескалації конфлікту. Нормандська четвірка на рівні лідерів країн збереться найближчим часом. Щойно учасники узгодять свої графіки. Про це повідомляє німецьке видання Der Tagesspiegel. За їхніми даними, канцлер Німеччини Ангела Меркель вже обговорила це питання з новим президентом Франції Еммануелем Макроном. Він підтвердив бажання продовжити роботу у складі нормандської четвірки щодо врегулювання конфлікту на сході України. Сьогодні Верховна Рада заслухає звіт генерального прокурора Юрія Луценка про рік роботи на посаді та досягнення ГПУ. За трибуною парламенту він має з'явитися о 12:30. Яких слів чекають від нього депутати та які питання планують поставити, просто зараз дізнаємося у Ганни Камінєвої, вона на зв'язку. Ганно, вітаю. То чи вже приїхав генеральний прокурор до Верховної Ради? Доброго дня, Олексію. Вже за півгодини тут має з'явитися в сесійній залі генпрокурор Юрій Луценко. Про очікування його звіту за рік роботи народні депутати говорили мало не два тижні. Сьогодні в кулуарах нам вдалося поспілкуватися з представниками кількох фракцій. Кажуть, питань дійсно накопичилося до генпрокурора дуже багато. А ось деякі парламентарі, ще не чекаючи звіту Луценка, заговорили навіть і про можливу його відставку. Ми збираємо підписи за відставку Луценка. Ми не бачимо ніякого прогресу фактично в ключових справах, які стосуються в першу чергу якраз справ Майдана. Ми бачимо поновлення в лавах Генеральної прокуратури, взагалі прокуратури тих людей, які переслідували майданівців. Ми не бачимо реформи Генеральної прокуратури. Вважаю, що йому є за рік чим похвалитися. Дуже багато що ще потрібно зробити. Є мілкі певні незадоволення, певні є на округах у депутатів нашої фракції якісь невирішені проблеми. Але це життя. Він же ж теж не чарівник Луценко. Ми чекаємо від генерального прокурора звіту, яким чином йде боротьба з корупцією в нової влади, тому що вона, якраз її дії, привели до того, що наша країна опинилась в такому позорному місці, на першому місці по корупції в Європі. Тому з нашої фракції буде питання стосовно ходу розслідування трагедії 2 травня в Одесі. А ось із трибуни парламенту депутат
депутати говорили про необхідність проведення медичної та пенсійної реформи. В Народному фронті знову заговорили про необхідність написання нової постанови щодо введення персональних санкцій проти Януковича та його оточення. Нагадаю, минулого тижня на ухвалення такого ж документу у депутатів не вистачило голосів. Ледь-ледь їх вистачає і сьогодні. Лише з сьомої спроби депутати спромоглися ратифікувати домовленості про охорону інформації з обмеженим доступом між Україною і НАТО. Кілька спроб знадобилося і для призначення звичайних парламентських слухань щодо питань зовнішньої політики. Вочевидь, на плідну роботу сьогодні депутати не налаштовані. Напевно, сили бережуть для спілкування з генпрокурором. Студія. Ганно, дякую вам. І ми, звісно, чекаємо на виступ генпрокурора і чекаємо від вас, ну, як мінімум, тез його виступу. Це Ганна Каменева, вона сьогодні чергує у Верховній Раді. Продовжуємо. А напередодні парламент проголосував за мовні квоти на телебаченні. Тепер 75% усіх передач загальнонаціональні канали мають транслювати українською. Така сама квота поширюється і на випуски новин. Фільми зобов'яжуть або перекладати, або титрувати. Якщо канал порушить вимоги, доведеться заплатити штраф 5% від розміру ліцензійного збору. На регіональних каналах квота українською 50%. Закон набере чинності за 4 місяці. Передача та фільм виконана українською мовою вважається в тому разі, якщо всі репліки ведучих виконані українською мовою, або якщо це фільм, то він має бути обов'язково дубльований українською мовою. Саме дубльований, а не субтитрований і не озвучений. Дубляж – це дуже коштовна процедура і вона досить тривала, тому законодавець дає перехідного періоду рік. Уряд готовий до проведення системної пенсійної реформи. Для цього спільно з президентом і Верховною Радою урядовці ухвалюють план робіт. І вже з 1 жовтня 2017 року пенсії будуть переглянуті для 9 мільйонів пенсіонерів. Про це заявив на засіданні уряду Володимир Гройсман. Пропозиція по реформі, яку ми сьогодні презентуємо і переконані у тому, що буде прийнята, вона є одна з наймасштабніших реформ, яка була взагалі в історії країни. За результат пенсійної реформи я особисто, як прем'єр-міністр країни, готовий нести всю повноту відповідальності. В жовтні ми проведемо нарахування по новій системі, а в саму реформу будуть закладені механізми, які дозволять робити це оновлення системи автоматично і в 18-му, і в 19-му, і в подальших роках. Окрім того, сьогодні Володимир Гройсман прийняв відставку міністра аграрної політики Тараса Кутового. Заяву про звільнення той подав напередодні. Тепер її ще має розглянути Верховна Рада. Нову кандидатуру міністра узгоджуватимуть на засіданні коаліції. У 15 обласних управліннях колишнього міністерства доходів у ці хвилини тривають обшуки. Вже затримали 23 особи. Про це на брифінгу повідомили голова МВС Арсен Аваков і військовий прокурор Анатолій Матіос. Це найбільша антикорупційна операція в Україні. Виявлено близько 96 мільярдів гривень збитків, завданих державі, зазначив Аваков. Подробиці ми розкажемо у вечірніх випусках. У Дніпрі викрили нелегальний канал постачання зброї «Зона АТО», який організував колишній волонтер. Під час поїздок на Донбас він налагодив систему вивезення зброї та боєприпасів для перепродажу. Під час обшуку в нього вилучили пістолети, автомат Калашникова, рушницю, холодну зброю та набої. Слідство ще триває, правоохоронці шукають покупців та посередників, організатору світить до 5 років за ґратами. Закарпатські волонтери виявили фальшивого ветерана АТО. Чоловік жебракував містами регіону, мовляв, його демобілізували і немає грошей повернутися додому. Люди вірили, допомагали, хто чим міг, коштами, продуктами, одягом, допоки волонтери не з'ясували, що чоловік взагалі не воював, а форму купив у солдата, який нині в лавах армії. Наразі псевдобійця затримала поліція. Він підозрюється в майнових злочинах на території Іршавського, Берегівського і Мукачівського району. Тобто це крадіжки і грабежі. І можлива причетність фігуранта цієї справи до якихось інших аналогічних злочинів.
Близько 30 дітей з так званої «сірої зони» прибули до Запорізької обласної дитячої лікарні. Там їх обстежать і нададуть необхідну медичну допомогу. Все це відбувається в рамках проєкту оперативного командування «Схід». Допомога йде. Докладніше – наші кореспонденти. На маленьких пацієнтів із Ясинувацького та Бахмутського районів у Запорізькій обласній дитячій лікарні чекали від самого ранку. Та через розбиті дороги автобуси з дітьми приїхали лише надвечір. Тож втомлену малечу намагалися якнайшвидше розмістити по палатах. Це вже вдруге, коли дітей з зони АТО привозять на лікування до Запоріжжя. Місяць тому тут уже приймали пацієнтів із Донецької та Луганської областей. Четверо из этих детей были прооперированы, некоторые дети еще на повторной операции были назначены. Приезжающие дети у нас уже по предварительным спискам расформированы по профильным отделениям. Чотирирічний Єгор разом із бабусею приїхали з Новогродівки, що під Донецьком. Кажуть, удома їх немає кому лікувати. Бракує медперсоналу та кваліфікованих фахівців. У нас такої медицини немає, як тут. Ми народилися родовою. Ми сознання втрачаємо на сонечку, не витримуємо сонця. От вирішили пролічитися. Мета благодійного проєкту, кажуть його організатори, надати можливість жителям прифронтової зони отримати якісну та своєчасну медичну допомогу. На протяженности от Песок до Верхнеторецкого, это населенные пункты, небольшие населенные пункты, более 820 детей осталось. Очень сложно обстоит ситуация с плановым лечением. Иногда это приводит к критическим, очень серьезным случаям. До проекту долучилися і місцеві рятувальники. Вже від сьогодні з дітьми та їхніми батьками розпочнуть роботу психологи. Им необходимо время для того, чтобы адаптироваться. Мы даже сталкивались с тем, что детки больше 2-3 недель, месяц и не выходили даже на улицу. Находясь в подвалах, находясь под обстрелами, они боятся даже общения. И не боятся той среды, в которой они находились там. Та окрім медичної та психологічної допомоги, маленьким гостям з Донбасу рятувальники обіцяють і культурну програму. Залучать аніматорів, які розважатимуть малечу в лікарні. А ще вже цими вихідними запросять усіх до центрального парку відпочинку на свято фестиваль сім'ї. Дмитро Євчин, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. У центрі Кропивницького, просто біля мерії, сталося ДТП. Автомобіль ВАЗ на шаленій швидкості вилетів на перехрестя і врізався в інший автомобіль. Від удару обидві автівки кілька разів перекинулися, вилетіли на пішохідну зону, зачепили світлофор, дерево та перехожого. Численними забоями та травмами обох водіїв і пішохода шпиталізували. На місці ДТП усю ніч працювала поліція, причини аварії з'ясовують. На Черкащині жителі села Зелена Діброва відвоювали у районних чиновників приміщення місцевої школи. 2015-го її закрили у зв'язку з оптимізацією. Понад 2 роки спорожніла будівля, стояла на балансі Городищенської райради і вже починала сипатися. Тему продовжать мої колеги. Сьогодні школа Зеленої Діброви виглядає немов перед першим дзвоником, та лише ззовні. Що тут колись був навчальний заклад, нагадує лише табличка на вході та учнівські парти. А місцеві школярі вже 2-й рік навчаються у сусідньому селі. Ось бачите, ще й досі мій почерк, і досі мої карточки. Все зроблено руками. Галина Михайлівна 26 років життя працювала тут викладачем української мови. Оптимізація закладу у 2015-му стала для вчителя, як і для жителів Зеленої Діброви, справжнім шоком. Приміщення умовно законсервували та повивозили майже все майно. Тоді наша знімальна група стала свідком, як комісія районного управління освіти мала намір забрати навіть зрізані батареї. Чиновників зупинили розлючені селяни. Ця школа збудована за рахунок колгоспу, за рахунок мозолів усіх людей. Це рішення сесії районної ради. Якщо введеться якийсь навчальний процес, відновиться робота школи, то відповідно і зробимо, і все відновимо. 2 роки закрите приміщення було на балансі району. За цей час стіни закладу вкрилися пліснявою, а через сирість посипалася штукатурка і протікає дах. А з шкільного скверу навіть викрали бюст Шевченка. Сталися хлопці, зняли там секцію тину, зайшли, зняли бюст. Новий бюст Кобзаря жителі поставили, як тільки приміщення передали на баланс сільської ради. Це сталося лише наприкінці минулої осені. Людям таки вдалося дотиснути чиновників. Та сільський голова і досі не розуміє, чому район так зволікав.
Така у нас була боротьба, і громада зверталася з листом, ми зверталися. Усі ремонтні роботи тут провели коштом місцевого бюджету. У будівлі розмістили музей, комунальне підприємство з благоустрою та спортивний зал. Відтоді у районі змінився і голова адміністрації. Він запевняє, місцевим громадам збираються передати всі приміщення закритих шкіл. Для городища воно ж віддалено, не потрібно де тримати. І ми сьогодні націлені на всі, на всьому районі співпрацювати з громадами тільки таким чином. А сільський голова Зеленої Діброви тішить себе надією, що район незабаром дозволить селу повернути у відремонтоване приміщення, хоча б початкову школу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Далі у випуску прохання по допомогу. У 9-річного Максима з Дніпра гострий лімфобластний лейкоз. Його бабуся, опікун, не має грошей на лікування, тож просить допомоги усіх небайдужих. За короткий час необхідно назбирати 200 тисяч гривень. Тоді в дитини може здійснитися заповідна мрія – одужати і стати поліцейським. Максим думав в обласній дитячій лікарні Дніпра від жовтня 2016-го цілодобово. На лікарняному ліжку його улюблені іграшки – ведмедик та машинки. Їх у його колекції 32. Каже, для нього найкраща розвага – це гонки. Вдома грається із сестричкою, а в лікарні – з бабусею. Ну, ми всі оба поліцейські, тільки іноді я за нарушителі перехожу, а вона за поліцією залишається. Нарушителі ловить? Да. А ти піддаєшся їй? Бабуся Валентина Барка – опікунка Максима. Коли хлопчикові було 2 місяці, від нього відмовилася рідна мати. Жінка, не вагаючись, стала для дитини одразу і бабусею, і мамою, і навіть татом. У 2013-му їхню родину спіткало лихо. Після чергової застуди аналіз крові хлопчика показав погані результати. Лікарі діагностували в Максима гострий лімфобластний лейкоз. Після курсу лікування вдалося досягти ремісії, але торік стався рецидив. Позаду вже 8 блоків хіміотерапії. Лишилося 2. Каждый блок химиотерапии сопровождается различными осложнениями, инфекционными, и гастроинтестинальным синдромом, и боли в ногах у него бывают, и в животе, и стоматиты всевозможные. После 2 блоков химиотерапии у него еще будет підтримуюча терапія в амбулаторних условиях длительна. Далі дороговартісна реабілітація, розповідає Валентина. Жінка сидить біля онука і вдень, і вночі. Живе на 1 пенсію, це майже 1300 гривень. Цих грошей не вистачає навіть на 1 медпрепарат. Договорено біцин 1900, мітотрексат 1600. То, що нам треба. І так дуже багато. От ми біодінмона, зараз треба 8 флаконів. Це 1600 один флакон, а його треба 8. І от так, коли от такі от дорогостоючі попадаються, якісь проблеми, то поэтому і дороже виходить, как бы, і більше, може, 20. На 2 блоки хіміотерапії, подальшу реабілітацію і підтримувальну терапію потрібно близько 200 тисяч гривень. Валентина Барка просить допомоги у всіх небайдужих. Каже, лікарі дають обнадійливі прогнози. Після закінчення всього курсу лікування Максимко знову зможе жити повноцінно. А хлопчик понад усе в світі хоче, аби його мрія здійснилася. Мечтаю выздороветь. И быть дома. И потом полицейским. Угу. И будешь ездить на БМВ. Вот так вот. И найти БМВ. И купить. А поки що мрія Максима залежить передусім від того, чи вдасться назбирати гроші на лікування та реабілітацію. Анна Демиденко, Олена Мандалюк, Євген Коденцов. Новини, телеканал Інтер. Допомогти і одужати Максимові можете і ви. Необхідні реквізити зараз бачите на екрані. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Не залишайтеся байдужими. Продовжуємо випуски. Далі повідомлення з-за кордону. Більшість сенаторів Верхньої палати парламенту Нідерландів висловилася за асоціацію України-ЄС. Напередодні там тривали дебати за участі прем'єр-міністра Марка Рютте. Ключове голосування відбудеться за тиждень, 30 травня. Нагадаю, Нідерланди – остання країна, яка досі не ратифікувала угоду про асоціацію з Україною. Нижня палата парламенту схвалила відповідний законопроект ще в лютому. Процес сповільнив референдум 6 квітня, більшість учасників якого виступила проти асоціації.
Рівень терористичної загрози у Великій Британії підняли до найвищого критичного уперше за 10 років. Напередодні в Манчестері терорист-смертник підірвав бомбу на концерті. Загинули 22 людей, 59 поранені. Наша британська кореспондентка Оксана Кундіренко працює в Манчестері. Від неї дізнаємося останні новини. І доби не минуло з часу теракту, як британці не побоялися зібратися на масову акцію, згадати жертв атаки. Усі ці люди прийшли на пам'ятну церемонію в центр міста. Це означає, що Манчестер вистояв, що, незважаючи на страшні події, життя продовжується на вулицях міста тисячі людей. І сотні поліцейських скрізь патрулі. Чимало вулиць перекриті. Так само, як і місце, де стався вибух, Манчестер-арена. Тут досі працюють слідчі. Ми ніколи не припинимо гуляти вулицями і насолоджуватися життям лише через якогось фаната з вигаданою ідеологією. Серед загиблих 12 дітей. Поки що назвали імена лише 4 жертв. Також підтвердили смерть 2 громадян Польщі. Підривник, ось цей парубок, 22-річний Салман Абеді, студент, відомий поліції, що народився і виріс в Манчестері, але незадовго до атаки відвідав Лівію. Поліція нині з'ясовує, хто допомагав діяти Абеді, але ми змушені підняти рівень терористичної загрози. Це значить, що не лише існує ймовірність повторної атаки, а те, що ця атака може статися будь-якої миті. Слідчі проводять рейди, вже обшукали будинок терориста. Відомо, що було кілька спецоперацій, заарештували ймовірних спільників Абеді. Діяла добре організована група, повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Ми споряджаємо озброєних солдатів на стратегічно важливі місця столиці – Букінгемський палац, Даунінг-стріт, будівлю парламенту, посольства. Вони захищатимуть людей у цих точках. Поки країна в жалобі, спецслужби продовжують роботу. Лише сьогодні в лондонському аеропорту Станстед заарештували чоловіка з вибухівкою, що намагався втекти. На вулиці Великої Британії додатково виведуть майже 4 000 озброєних військових патрульних. Оксана Кундіренко і Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прибув до Ватикану на аудієнцію до Папи Римського Франциска. Зустріч триває в Апостольському палаці. Президента США супроводжує перша леді, а також донька та зять. Раніше думки Дональда Трампа і понтифіка щодо таких питань, як міграція та зміна клімату, різнилися. Нагадаю, минулого тижня Дональд Трамп вирушив у своє перше закордонне турне. Президент Сполучених Штатів уже відвідав Саудівську Аравію, а також Ізраїль, де закликав сторони конфлікту досягти компромісу заради миру. З Ватикану американський президент попрямує до Брюсселя на переговори з керівниками Європейського Союзу і НАТО. Потім повернеться до Італії. Там візьме участь у саміті Великої Сімки на Сицилії. Колишній директор ЦРУ натякнув, що має докази переговорів Дональда Трампа з Кремлем. Нібито під час передвиборчої кампанії штаб політика контактував із російськими чиновниками. Зараз у Конгресі США тривають слухання цієї справи. Участь у них беруть представники спецслужб та розвідки США. Ви на власні очі бачили докази змови чи переговорів Дональда Трампа з російськими державними структурами? Я бачив інформацію, яка, на мою думку, вимагає розслідування з боку ФБР, і слідство встановить, чи мав місце факт такої співпраці. Французькі військові приєдналися до навчань НАТО в Естонії. 300 вояків візьмуть участь у тренуваннях під егідою Північно-Атлантичного альянсу «Весняний шторм». Зараз на полігонах Балтійської країни перебувають вояки з 13 країн, загалом майже 2500 військових, серед них і українці. Найбільше представництво, 800 бійців, має Велика Британія. Маневри у Балтійській країні триватимуть до 26 травня. У Дубаї на поліцейську службу заступив робот. Технічний прототип правоохоронця спроєктувала іспанська компанія. Андроїд на ім'я Рім, обладнаний сенсорним дисплеєм і розмовляє 9 мовами. Машина патрулюватиме туристичні об'єкти та торгівельні центри. Рім під'єднаний до поліцейської бази даних, відтак може розпізнавати обличчя злочинців. Щодо покарання, то Рім може хіба оштрафувати, адже зброю машині поки що не довіряють.
Сенсаційний смарагд вагою 360 кіло знайшли у Бразилії. Півтораметрову коштовну брилу видобули в одній із шахт на півночі країни. На поверхню знахідку діставали дуже обережно, щоб не розбити і не зменшити її вартості. Камінь одразу придбав власник сусідньої шахти. Скільки заплатив, достеменно невідомо, але фахівці оцінюють вартість брили у понад 450 мільйонів доларів. Власник смарагда пообіцяв показати диво у кількох музеях Бразилії. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17:40. На все добре.